Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Чим живе область?». Я Федір Бондар, і сьогоднішній гість нашої студії – Олександр Віталійович Садовський, начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Добре. Протягом найближчих 25 хвилин будемо говорити про розвиток спорту на Миколаївщині, про те, що його гальмує, як цьому процесу допомогти. І почнемо з найбільш актуального – це наші олімпійці, адже буквально цими днями розпочинаються Олімпійські ігри. Олександр Віталійович, скільки спортсменів представляють Миколаївщину, з яких саме видів? Ну і потім, мабуть, поговоримо, чому саме із цих видів. Ну, на сьогоднішній день у нас вже сформувалася збірна команда України, в тому числі війшли наші спортсмени. 7 спортсменів Миколаївщини будуть представляти нашу країну на Олімпійських іграх. І область. Ну, звичайно, і область. Боротьба була дуже жорстока за попадання на Олімпіаду. І не лише на спортивних доріжках, ну і в кабінетах власних, так кажучи, тому що у нас ми планували, і вже практично перший список у нас було 8 спортсменів, але Віталія Буца, скажімо так, просто в наглу викинули із збірної. Людина, яка... В якому воді? Велоспорту. Другий. Він був у нас другим, так, у нас Андрій Грівко основний спортсмен, ну, Віталій Буц також, він був на чемпіонаті України другим, і зараз завершилося нещодавно дуже популярні змагання в Китаї, де Віталій Буц виграв декілька етапів, взагалі закінчив багатоденку третім, і в нього дуже високий потенціал був виступити гарно на Олімпійських іграх. Ну, але наші чиновники в кабінетах вирішили, що він не пройшов допінг-пробу перед виїздом в Китай, хоча в Китаї в нього 10 разів брали допінг-пробу, і людину просто викинули з команди. Дуже цікаво, в контексті останніх подій, саме через допінг, чи навіть нереальний допінг, а що, підозру допінгу. Дивно, як це склалося. Якщо можна, по всіх видах, які представлятимуть, в яких представлятимуть Миколаївщину наші спортсмени, і наскільки вони традиційні? Ну, якщо так, я списком собі переписав, велоспорт, вже сказали, один представник залишився Миколаївщини, академічне веслування, Олена Буряк. Олена Буряк, ну це традиційно. Більше не було кандидатів? Були у нас кандидати, але також, я ж кажу, дуже були жорсткі відбори, наші спортсмени мали всі шанси потрапити, у нас було більше 40 кандидатів до Олімпійської збірної, а відібралося лише 8. 7, ну 8, 8 ну, просто, я кажу, 7. Вже викинули просто в наглу. І теж веслування, байдарка і каное. Ви знаєте, що наша двійка також мала всі шанси потрапити на Олімпіаду. Соті секунди були меншими, ніж потрібно для потрапляння на Олімпійські ігри. Наші боксери, Фатіч, також йому необхідно було виграти 2 поєдинки, він виграв один і також не потрапив до Олімпійської збірної. Висотники наші, висотниці Чумаченка, яка показала однаковий результат із спортсменкою з Києва, але за кількістю спроб в неї було більше, вона також не потрапила на Олімпіаду. Настільки в воду? Висоту. Висоту. Настільки були конкурентна така боротьба плотна, і ну, ви самі бачите, які результати наші спортсмени показують. І, ну, взагалі, звичайно, нам дуже прикро, що мало спортсменів, але від Миколаївщини, але є області, в яких набагато менше спортсменів. Ну і взагалі збірна України цього року більше ніж 50 спортсменів ну, перевищують на меншу кількість, ніж минулу Олімпіаду. Загальні ліцензії здобули на більше ніж 50 спортсменів. Ну, в принципі, головне, щоб потрапили туди найкраще. І прикро тільки тоді, коли наших спортсменів не пускають для того, щоб вирівняти десь статистику, а не через результати. Вітрильний спорт представлятиме Павло Мацуєв. Ну, це взагалі і для нас, скажімо так, несподіванка, хоча і Мацуєв був кандидатом до Олімпійської збірної, але ми на нього не ставили ніяких ставок. І збірна України також, ну, якщо сказати, що людина заскочила на уже їдучий потяг і потрапила на Олімпіаду, і навіть збірна України не розраховувала на такі результати, тому що клас 470, де буде виступати Мацуєв, у нас навіть такого човна не було на момент потрапляння нашої команди до Олімпійської збірної, тому що човен, корпус човна не повинен бути старіший, ніж 3 роки.
Так от в останні хвилини покупували цей човен, цю яхту. Ми вже її докомплектовували за рахунок обласного бюджету, купували мачту, купували вітрила і докомплектовували, тому що навіть в Україні не було такої яхти, щоб приймати участь в Олімпіаді. Це приємна несподіванка, і, чесно кажучи, ми сподіваємося, що він ще раз нас дуже гарно і несподівано вразить. Сюрприз влаштує ще один. В легкій атлетиці Оксана Окунєва, це в якому виді? Стрибки у висоту, ми сподівалися і розраховували на цю спортсменку, ми також думаємо, що вона і буде в призерах. Ну, знаєте, Олімпіада – це не лише фізична підготовка, а лише і емоціональна, і психологічна. Тому що ми знаємо, що цих змагань спортсмени чекають 4 роки, і не завжди фаворити стають переможцями. Тому що не лише фізична підготовка тут впливає, а емоційна. І, ну, взагалі, кожний спортсмен розраховує показати результат. Він дуже переживає. Він цієї Олімпіади чекав 4 роки. Невідомо, чи він потрапить на наступну Олімпіаду. Тому, ну, є такі моменти, що спортсмен просто перегорає і не показує той результат, на який розраховували і глядачі, і болівальники, і навіть сам спортсмен. У стрибках у воду двоє спортсменів від Миколаївщини – Олена Федорова і Ілля Кваша. Так, це наші спортсмени, які вже не перший раз приймають участь в Олімпійських іграх. Ілля Кваша, Олена Федорова, дуже титуловані спортсмени. Ну, дуже шкода, що не потрапили у синхронні стрибки наші спортсмени, тому що в індивідуалі дуже важко їм буде боротися. Ну, хоча це титуловані спортсмени, які вже ставали і чемпіонами Європи, і призерами чемпіонату світу, і здобували нагороди на етапах Кубка світу. Ілля Кваша був кращим спортсменом, якщо я не помиляюся, 2010 року стрибки у воду. Сподіваємося, що він нас знову порадує своїми виступами. Ну і Ольга Харлан у фехтуванні. Ну, на Олю Харлан взагалі не тільки ми, а вся Україна сподівається, що ця спортсменка допоможе і нашій команді виступити вдало. Ну і в неї вже є 2 олімпійські нагороди. Будемо сподіватися, що це не останні нагороди в неї були. Тим більше, що в минулому році в неї був спад, а зараз вона вийшла на дуже високий рівень. І останні перемоги якраз кажуть про те, що вона готова принести нашій державі медаль. Якщо можемо ще раз пройтися по цих прізвищах, ну ви, напевно, пам'ятаєте в подробицях, не всі вони мають олімпійський досвід, але міжнародний є вже в усіх, так? Тобто, усіх. Ну, це, звісно, не гарантія якихось досягнень чергових, дуже багато факторів впливають, і тим не менш, досвід дуже важливий на таких змаганнях, не в усіх є він. Вони всі приймали участь в міжнародних змаганнях, вони вже спортсмени, які мають великий досвід, і будемо сподіватися, що вони нас не підведуть і виступлять дуже вдало. А за динамікою, скажімо, за результатами цього минулого сезону є хтось, на кого більше сподівань? Ну, як я вже сказав, ми сподіваємося, в принципі, на виступи, на гарні виступи всіх спортсменів, але найбільше на Ольгу Харлан і Іллю Квашу. Як на більш досвідчених, і так вже показував клас. Ви згадали, що не тільки від нашої області менше, а й взагалі збірна з меншого числа складається спортсменів, ніж раніше. Це не міжнародні обмеження, це ситуація в Україні, ми не змогли вибороти певну кількість. Чому? Це якраз не міжнародна, це якраз наша проблема державна, і цьому сприяють такі умови, як недофінансування. Я вже казав, що навіть для збірної України не було яхти, і ми її доукомплектовували за наш рахунок. Це стосується того ж самого велоспорту. За 2 олімпійських цикли ні федерація, ні міністерство не купило жодного велосипеда. Всі спортсмени виступають або на велосипедах клубу. Так, за 8 років. Вони 2-4 роки назад вони отримали в вигляді спонсорської допомоги з Болгарії велосипеди трекові «Драк», і на цьому все закінчилося. У нас була проблема, ви знаєте, минулий рік з басейном для стрибків у воду. Ну, слава Богу, зараз це питання вирішено, є фінансування, але це також і внесло свій вклад те, що
наші спортсмени хуже виступають. Ми втрачаємо нашу молодь, ми не завжди впевнені в завтрашньому дні, що буде, тому що сьогодні це є, завтра його може не бути. Ми бачимо, що за 25 років практично не збудовано жодної спортивної споруди, не врахуючи стадіонів, які будували для Євро-2012, практично в Україні нових споруд спортивних немає. Кошти дуже малі вкладаються в інфраструктуру, в спортивний інвентар. Все, що збудовано за часів Радянського Союзу, ми не завжди його навіть можемо зберегти. Навіть в Миколаєві ми втрачаємо спортивні бази, вже на протязі багатьох років іде у нас боротьба за базу «Спартак», де розвивався в Україні перша і єдина в Радянському Союзі вишка для стрибків фрістайлу. І тенісні корти, і елінги для яхтингу. Вже багато років йде боротьба за цю споруду, щоб її зберегти і передати в комунальну власність області, для того, щоб її можна було відремонтувати, і щоб на ній могли повноцінно займатися спортсмени. Взагалі ситуація не дуже гарна. Ми бачимо, що у нас є олімпійські чемпіони з фехтування. Вже 2 роки було заморожено будівництво спортивного залу для фехтування. Втручання президента в парку перемоги. Президента в цю ситуацію дало можливість нам внести цей об'єкт до програми регіонального розвитку області. І зараз знову відновлюються роботи. Але ми втратили дуже багато часу. І невідомо, як це нам скажеться на майбутні роки і подальшому. Те, що, розумієте, кожного року має бути набір дітей, повинна бути послідовність цих дітей. І розвиватися спорт повинен кожного року. Не те, що автомобіль, немає бензину, поставили його в гараж, він стоїть. Спортсмена треба готувати і годувати кожного дня. І годувати його треба дуже добре, а не на 60 гривень, як ми сьогодні годуємо нашого спортсмена. Якісь обіцянки, як це практикувалося раніше, давали нашим спортсменам з приводу можливої перемоги, їм квартири подарують, чи ще щось? Дуже часто їх не виконували раніше, я пам'ятаю. Зараз нічого не обіцяли? Скажу чесно, ми завжди виконували свої обіцянки, якщо обіцяли призерам чи переможцям Олімпійських ігор. Ваша структура, чи це стосується всіх олімпійців наших? Наших миколаївських виконували. Олімпійців. Всі, хто привозили нагороди з Олімпіади, всі отримали квартири. Зараз також у нас в обласній програмі додатково виділяються кошти на придбання житла для наших спортсменів. І на найближчій сесії ці кошти, я думаю, що будуть все-таки виділені, тому що вони вже заложені. Зараз розглядається питання про збільшення коштів на стипендії, обласні стипендії для наших спортсменів, які показують гарні результати. Заплановані кошти за нагороди з чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор для наших спортсменів. У нас вже заплановано цього року 300 тисяч, і зараз ще додатково буде виділена сума коштів на те, щоб ми могли якось мотивувати наших спортсменів. Я не скажу, що зовсім вже все так погано і неможливо, все можливо, але для цього потрібно бажання і тренера, і спортсмена, і керівників області, для того, щоб наші спортсмени могли гідно тренуватися, гідно захищати честь Миколаївщини, нашої держави на міжнародних змаганнях. Трошки в бік відійду, поки не забув. Ви нещодавно згадували про школу фехтувального. Стара фактично розвалилася, знищена, нову ще не добудували. Від літньої, можливо, до зимової олімпіади тепер у нас вже і льодового катка немає. Там, мабуть, і не встигли ще виховати нове покоління спортсменів, які займалися такими зимовими видами, власне, на льоду. Але от потрібен Миколаєву каток, не потрібен. Тепер щось нове створити, мабуть, набагато складніше буде, ніж зберегти. Набагато складніше. По-перше, стара школа по фехтуванню. Зараз з міського бюджету виділені кошти на реконструкцію цієї школи. Зараз там йдуть роботи по реконструкції. Що стосується льодового катка. Звичайно, для Миколаївщини, для міста Миколаєва такий каток
просто він має бути необхідно збудований. В 2013 році ми були перші на черзі на отримання коштів з державного бюджету по лінії міністерства на будівництво льодового катка. Не вистачало лише одного документу. Це виділення землі в місті Миколаєві для будівництва цього катка. Зараз ця програма заморожена, вона не працює, тому єдина можливість збудувати такий каток – це виділення коштів з місцевого бюджету. І знову ж, каток, який був, він був, скажімо так, він, можливо, на той момент, коли його будували, він був сучасний, там дуже гарний лід був, але сам купол, він був настільки енергозатратний, що він себе не окуповував. Сьогодні є нові технології, які дозволяють і більш дешевше зробити цей каток. І... А про які кошти йдеться? Можливо, якийсь спонсор почує нас, зацікавиться? Ви знаєте, мені важко зараз сказати про... навіть для того, щоб от ми зараз робили проєкт на будівництво критих спортивних площадок, вартість цього проєкту в цінах сьогоднішнього дня 18 мільйонів. Так ось, для того, щоб зробити проєкт лише на цій площадці, 180 тисяч гривень необхідно було знайти і для того, щоб цей проєкт зробити. Нам цей проєкт зробили, але ще ми з проєктантами не розрахувалися за нього. Ну, я сподіваюся знову, що все-таки в обласному бюджеті ці кошти знайдуться для того, щоб ми змогли розрахуватися з проєктантами. І ми вже внесли цей об'єкт в Державний фонд регіонального розвитку на 2017 рік. Тож також сподіваємося, що ми отримаємо з держави кошти на будівництво цих площадок. Ще коротенько по цій Олімпіаді. Оці всі види, вони традиційно представлені. Миколаївці представляють у цих видах Миколаївщину. Чи, можливо, велоспорт не завжди був? Ні, велоспорт у нас якраз був завжди. З 96-го року миколаївські спортсмени завжди були представниками на всіх олімпіадах і ні разу не було такого, щоб не було жодного представника. Скажімо так, практично так, всі традиційно, у нас були перериви з вітряним спортом. Ось ми бачимо, на минулій олімпіаді у нас не було, позаминула олімпіада у нас в 2008 році у нас були представники, і зараз знову наші вітрильники повернулися до олімпійської збірної. І боксерів не вистачає. Боксери, бачите, я ж казав, в нас всі сподівання були на Фатіча, і практично там, я не розумію, чому він не потрапив. Все було зроблено для того, щоб він виступив вдало, і не дуже такі в нього були суперники складні. Але видно, щось відбулося, і таке, можливо, психологічний якийсь зрив, можливо, десь. Хоча, якщо ви дивилися ці бої, то не можна сказати, що він програв. Це, знову ж таки, людський фактор, суддівство. Як я це спостерігав, то, на мій погляд, Фатіч переміг. Але судді винесли зовсім інше рішення. Так трапляється. Разом з олімпійцями Миколаївщину традиційно представлятимуть і паралімпійці, мужні люди, які нерідко навіть більшого досягали, ніж просто олімпійці. Як цього разу буде? Скільки паралімпійців від Миколаївщини? В яких видах? На сьогоднішній день у нас вже 10 спортсменів, які вже здобули ліцензії і будуть приймати участь в паралімпійських іграх. І два спортсмени у нас ще зараз знаходяться на зборах, це з легкої атлетики, і мають також всі шанси потрапити до паралімпійської збірної. У нас плавці, тенісисти, фехтування на візках – це спортсмени, які будуть представляти Миколаївщину на паралімпійських іграх. Як вони? Вони всі місцеві, вони тренуються всі тут. Для цього є умови чи, можливо… Якщо ми не завжди можемо умови створити для наших спортсменів, то для паралімпійців ще менше умов. Але ми стараємося також їх забезпечити всім необхідним. І купувалися і столи для наших тенісистів, і в минулому році було придбано обладнання для фехтувальників. Скажу так, що ми повністю закриваємо їх спортивний календар, виділяються кошти з обласного бюджету. Звичайно, хотілося б все-таки, щоб у нас були умови кращі, ніж на сьогоднішній день є, тому що
це люди, які дійсно заслуговують на велику увагу, на велику повагу, і люди, які дають приклад нам, здоровим, займатися спортом. А тренери, які працюють з цими спортсменами, взагалі, ну, це герої нашого часу, і спортсмени також їх можна назвати героями, тому що ми не завжди можемо знайти собі сили вийти побігати, так, чи десь тренажерний зал сходити. А ці люди кожного дня, маючи вади здоров'я, вони знаходять в собі сили, мужність тренуватися і ще й здобувати нагороди. Ну, власне, певною мірою це я і мав на увазі, коли цікавився, чи тренуються вони тут, чи десь в інших областях. Ну, більше часу вони проводять тренування тут у нас, на Миколаївщині, але, ну, також виїжджають на збори, на змагання в інші міста, в інші країни. Ну, якщо відійдемо, знову ж таки, від наших літніх Олімпійських ігор, у нас є спортсмен-лижник, біатлоніст, який, ну, практично ми його в Миколаєві не бачимо, він завжди знаходиться десь на виїзді. Ну, є чудова база з тенісу, настільного тенісу в Львівській області, туди також часто дуже виїжджають наші спортсмени. Ну, хоча у нас також створені умови для того, щоб можна було готувати цих спортсменів тут у нас. Просто я, ну, вкотре усвідомив, що мало ми про них розповідаємо, і от знову тільки Олімпіада, і ми про них згадали. А коли, до речі, відправляються, чи вони не будуть їхати разом збірна? Ні, в них по закінченню Олімпіади 8 вересня розпочинаються Паралімпійські ігри. Ну, вони не їдуть туди делегацією, ні? Їдуть делегацією, так. Вони я думаю, що варто було б провести гідно миколаївцями. Але знаєте, ми хотіли провести наших олімпійців, але ми не змогли цього зробити, тому що жодного олімпійця не було якраз у нас в Миколаєві. Всі від'їжджали з Києва, і навіть дуже мало наших миколаївських спортсменів знаходилися в Києві, тому що, ну, дехто вже був, ще був на змаганнях, дехто проводив збори в інших місцях. Ну, ми бачили навіть, що не було 200 спортсменів на проводах в Києві. Угу. Залишається десь 3-4 хвилинки орієнтовно. Ви торкнулися цього процесу, явища, я б так сказав, як допінг. Коли йшлося про допінг-проби, через начебто допінг не взяли ще одного нашого велосипедиста. А, ну, перед передачею не будемо тут, забігаючи наперед, скажу, що ми з вами торкнулися цього питання, що на Миколаївщині немає можливості перевіряти, так, допінг. І не лише на Миколаївщині, а й в Україні взагалі. Так. Як це відбувається, коли, наприклад, наші спортсмени готуються до якихось змагань, чи коли проводяться змагання в Україні? Ну, якщо ми говоримо про змагання міжнародного рівня, то допінг-проби, значить, завжди повинен бути офіцер ВАДА, для того, щоб взяти ці допінг-проби і направити в сертифіковану лабораторію, чи Європи, чи Росії, чи, ну, взагалі лабораторію, яка має міжнародний сертифікат. В Україні у нас нема жодної сертифікованої лабораторії. Тому що, якщо навіть на чемпіонат України беруться допінг-проби, то вони і знаходять там якийсь заборонений препарат, то юридичної сили вони не мають ніякої. Це лише може бути попередження. Якщо спортсмен опротестовує це все, він може за власний рахунок направити допінг-пробу в сертифіковану лабораторію для того, щоб довести, що він не вживав яких заборонених препаратів. Якщо він дає свою згоду, ну, були у нас такі моменти в Україні, коли наша лабораторія, ну, українська лабораторія знаходила заборонені препарати. І опротестовували декілька разів спортсмени, направляли їх в міжнародні лабораторії, де приходила відповідь, що нічого там забороненого немає. А якщо він погоджується з тим, що він щось приймав, він знає, що він щось приймав заборонене, то, звісно, ну, цьому стараються, скажімо так, не дуже давати великого гласку, тому що, ну, завжди це є дуже поганий резонанс для держави, якщо спортсмен ловиться на допінгу. Ми бачимо, що відбувається сьогодні в Росії, ну, і взагалі світова спільнота дуже негативно відноситься до вживання заборонених препаратів.
не сертифікується наша лабораторія чи можливі потенціальні наші лабораторії, тому що це дуже багато коштує, чи тому що влаштовує ситуація наш, ви знаєте, наш спорт? Я, чесно кажучи, не знаю, чому вона не сертифікується, тому що дуже багато років вже ведеться тема, щоб сертифікувати цю лабораторію. Ну, то спочатку там були відмовки такі, що у нас нема таких значить, препаратів і таких коштів да, для того, щоб це зробити. Вроді в минулому році вже такі кошти виділялися. Чому це не відбувається, я не можу сказати. Це не... У мене нема такої інформації. Ну, мабуть, все ж таки когось це влаштовує. Будемо сподіватися, що наших спортсменів ніде не спіймають на цьому. Ну, будемо сподіватися, що вони цього і не використовують, тому що дуже неприємно буде потрапити на місце тих росіян, котрі... Зрештою, не потрапили на Олімпіаду. Для когось це, можливо, був останній шанс якось довести, що не даремно він займався спортом. Будемо бажати успіху нашим спортсменам і миколаївцям. Будемо вболівати за наших спортсменів. Я завжди кажу, що не один із наших політиків не зміг так об'єднати нашу державу, як наші спортсмени. Тому що якщо наші спортсмени виступають на таких змаганнях, то за них вболівають всі, не рахуючи це південь, захід, схід нашої держави. Всі вболівають за нашого українського спортсмена, тому що спорт, він якраз і об'єднує. Будемо сподіватися, що наші спортсмени виступлять вдало. Я, користуючись нагодою, хочу їм побажати нагород, гарних виступів, гарного настрою. Ну і, хлопці, не підведіть, і дівчата, не підведіть нас. Ми на вас дуже сподіваємося. Дякую, будемо стежити за Олімпіадою. Побачимось в ефірі. Дякую.